Нетрівка і мінлива, та звідусіль людині неодмінно світитиме далеким вогником, оповитим невгамовним спогадом дитинства. І в ньому найкращі шкільні роки. Школярі, галасливі пташата, на святковій лініці стоять. Будем нині відюрі скривати, самостійне життя проваджати. Вітайте випускників 9 класів та їх наставників поряд з ними. 9-й я, це класний керівник Андронатій Олександр. Как незаметно время пробежало, вот уже 19 лет и осталось времени так мало. Знаешь, расстаемся сегодня мы последний раз, и не звонка для нас последний раз за снова лишь в этот класс. Пускай слезинки катятся. Олена Вікторівна. Катяться із клас последній раз. Как жалко расставаться нам с тобою, и слезы ты и я уже не скроем. Еще не раз мы вспомним эти дни. Как жаль, что не вернутся к нам они в последний раз. Притихла школа у мовчанні. Віталій, Нікіфоров Олександр, Дирда Максим, Середюк Владислав, Михайлюк Михайло, Задорожня Юлія, Лагутіна Альона, Шеф Даяна, Доценко Володимир, Єдіменко Максим, Куліїч Сергій, Коломійченко Олександр, Чорній Олександр, Баранець Олександр, Голос Олександр, Гавриш Анатолій, Соєв Максим, Висоцький Богдан, Кияновський Нікіта, Потапенко Станіслав. Активісти дитячо-юнацької організації «Лідер» Яровіцька Інна, Гурдейна Оксана, Пихтіна Анастасія, Грицай Лілія, Їжла Світлана, Бердейко Денис, Бондар Оксана, Полодіва Анна, Сучемезу Віктор, Логовцова Юлія, Цюрупа Станіслав, Цюрупа Олександр, Голубоїв Руслан, Карнаухова Тетяна, Левенко Іван. Не це на святі радість, це пісня, це дружба і мечти. Не це краски радух, не це. Зустрічайте творчий потенціал Заліосвітньої школи номер 1. Хрипко Дар'я, Стожук Анастасія, Хрипко Дмитро, Шевченко Олег, Королькова Андрій, Мартем'янова Альвіна, Янкович Альбіна, Дависвіч Вікторія, Домінець Альона, Лоріан Денис, Сідлецька Анна, Лащук Руслана, Зуєва Яна, Красніков Роман, Вертейко Діана. Гучні аплодисментам найкращим дітям нашої школи! У цьому році свій 15-річний ювілей відмітив хореографічний колектив «Фортуна». Зустрічайте! Омайко Олена, Катренко Наталія, Ростош Анастасія, Чекун Кароліна, Пітчина Анастасія, Федоренко Аліна.
печаль і радість в одне ціле вертає пам'ять знов до першого дзвінка, до того дня, коли малих несмілих привітно стріла вас зі школи гомінка. Давай тепло нам, открывали сердца свои. Нас любили учителя, нас жалели порой они. Опустил наш любимый класс, не слышны в нем ни шум, ни гам. Грустно стало ему без нас, без него стало грустно нам. Наш любимый класс, не слышно в нем ни шум, ни гам. Грустно стало ему без нас, без него стало грустно нам. Скоро мы улетим вдаль, словно стайка шаров ввысь. Если грустно тебе, плачь, а если радостно, улыбнись. Сколько было пустых слов, обещаний и глупых фраз. До свидания, прости, прощай, скажем в школе в последний раз. Сколько было пустых слов, обещаний и глупых фраз. До свидания, прости, прощай, скажем в школе в последний раз. Yeah.
Чаю,
птица полей. Школа, нам придется расстаться, и мне больно признаться, что мы стали взрослее, намного взрослее. Дякую вже йому, подякую тому дзвонику останньому, Чернухам і кликав всіх за знань. Подякую учень, вчителям і рідним, батькам, які боролися за вас. На цьому наша святкова лінійка закінчена. Вирушаємо в літо. Я впросту, а останній дзвонок по твоїм. Тепло нам, открывали сердца свои. Нас любили учителя, нас жалели порой они. Опустил наш любимый класс, не слышны в нем ни шум, ни гам. Грустно стало ему без нас, без него стало грустно нам. Опустил наш любимый класс, не слышны в нем ни шум, ни гам. Грустно стало ему без нас, без него стало грустно нам. Скоро мы улетим вдаль, словно стайка шаров ввысь. Если грустно тебе... Вечір любові і надії. Випускний вечір, до якого 9 років, як по сходам, довелося підніматися нашим випускникам. Давнім-давен люди підіймали голову, спрямовуючи свій погляд на зоряне небо. Он велика ведмедиця, он чуманський шлях. А он загорілася нова зіночка.
Вона така маленька, несмілива ще. В народі кажуть, загорились в небі зірочки, то в родинах з'явились діточки. Так-так, саме народження дитини віщують зорі. Рік 1997-1998. В родинах щасливих батьків з'явилися маленькі хлопчики і дівчатка. Батьки довго радилися, яке ім'я буду дарувати своїм зірочкам. Як одна мить промайнули, пролетіли роки, маленькі зірочки перетворились у яскраві і прекрасні зорі. І ось 2013 рік. У яскраві і неповторній галактиці нашої школи найяскравішими зірками сяють для нас наші випускники. Сьогодні у нас сяє не одна зірка, а цілий зорепад. 21 зірочка запалала на нашому небосхилі. А як відомо, зорі утворюють сузір'я, але наші яскраві і прекрасні зірочки утворюють незвичайні сузір'я. Це сузір'я творчості, сузір'я спорту, сузір'я краси та ніжності. Ось настає справжня зіркова мить нашого вечора. Гучними аплодисментами зустрічаємо сяючі зірки з сузір'я творчості. Легко, Дар'я, зірка, яка має чоловіку успішну, артистичну, емоційну, ініціатор багатьох починань класу, симпатична дівчина, білявка з чудовим голосом, зірка-прагматик, світить дещо по-особливому. Їй вистачить сил і працездатності, бо в неї є мета. Бас-Яна, ніжна і тендітна зірка, сяючи промінням доброти, своїх вершин вона досягала великою працею, творча і талановита. Стужук Анастасія. Її зірка сяє вогнем натхнення. Вона запалила її бажання все знати. Зірочка творчості підморгнула до неї з висоти. Вона подарувала їй чудовий мелодійний голос і творчу наснагу, неординарність, щемливу дитячу безпосередність. Світи, зірочко, сяйво натхнення, освячуй шлях творчості. Біле колено тихо і спокійно почувається в зірковому пусті зірочка Олени. Вона нехвапом усміхається красуні. За останні роки вона своєю працьовитістю і талантом до танців показала себе як енергійна дівчина в класному колективі. Вона переконалась, варто дуже захотіти, досягти можна навіть неможливого. Кузьменко Ірина. Її зірка – енергійність. Заряд її енергії вистачить для цілої планети. Її очах хитро причаїлись промінчики ефорії. Вона завжди усьому ініціативна. У неї кожух ідей. Бортник Оля. Зірочка красуня. Усміхається їй зірковий простор. Можна бути сміливим і ризикованим у житті. Але найважливіше бути просто надійним і добрим. Вона ніколи вас не підведе. Вона завжди допоможе вам усьому. Хоча подекуди і сама беззахисна і ранима. Такою і наша Оля. Бурхливими обласками зустрічаємо палаючі зірки з сузір'ям краси та ніжності. Кривобок Ліза. Її притаманна зірочка діловитості. Вона знає ціну навчання і завдяки своїй наполегливості досягла чимало успіхів. Золота вершина підкорилась їй. Вона тендітна, як весняна конвалія. І як конвалія дозволяє милуватися собою. Ось вона, чудова зірочка. Грищенко Вікторія. Сяюча, симпатична зірка з червоними очима. Принципова, непайдужа, готова прийти на допомогу. Завжди зберігає оптимізм. Цей вільний час проводить у колі друзів. Пишний Роман. Спокійний, рівноважний, хороший товариш. Зірка надзвичайно товариська. Має багато друзів. Його люблять всі дівчата. Гарний, модний, чесний, добрий. Романова щира посмішка завоює серця прекрасної статки. Дубінська Тетяна. Зірка екстравагантності. Як завжди заготова, потеку потрібніше, вона дозволить виживання. Та щира і привітна, під подихом добра. Її душевний світ зачаровано вдивляється у світ людей, шукаючи розуміння і справедливості. Щасливалова Тетяна. Зірочка скромності. Її мовочка випускного класу. Промінням доброти огортала навколо себе всіх. Її милосердя і толерантністю захоплювались друзі. Її бажання віддати частинку свого серця для блага інших зачаровувало. Прильов Олег, зірка прагмати, світить йому благословення. Саме так, як світить зорі людям науковця. Його серці відомі всі фізичні закони і математичні символи. Йому вистачить сил і працездатності, бо в ньому мета. Решетник Аліна.
Зоря – це мрія на світ, висоти освітлі шлях, хороша і вічлива, до всіх привітна, скромність і основна харизма. Костюк Володимир – надійний і добродушний, пам'ятковий і поважний. В такому серйозному і діловому вигляді на ході душа маленького хлопчика довірливого і правильного. Його зірка – це зірка сонця, що обігріває все довкола себе. Гайдук Дар'я – її вихованість можна оцінити одразу. Розумниця. Вона довела одну істину, що підкорити золоту вершину достатньо мудрості для шкільних вчителів і особистої працездатності. Буза Юлія. Її зірочка сорима зиму виділяється серед зіркових прояв. Вона мовчазно відпочивала у зіркнику інших, допоки не прийшов їй зоряний час. Засвітилась вона, при цьому не порушуючи гармонію біологічного ритму. Гучними аплодисментами зустрічаємо вогняні зірки сузір'я спорту. Зірка Максим, душа компанії, не завжди зводить під час зрозуму. Красивий і діловий, собі ціни не знає. Його зірочка завжди зачаровує. Вона посміхає зірку з висоти, запихаючи добру долю. Лагодієнко Андрій, його зоря надіють. Серйозність і чесність придавані цьому мрійливому і відкритому юнаку. Хазяйновитість і працьовитість – основні риси Андрія. На таких, як він, тримається світ і досягне своєї вершини. Пономар Олександр полюбляє жарти, вміє підняти настрій, любити дотепного, гострого слова. Життя сприймає за цікаву гру, зберігає оптимізм у будь-якій ситуації. Філіпенко Валерій – серйозний і працьовитий, вірний товариш. Він вірить у майбутнє і вже з радістю будує його. Михайлюк Михайло, його зірка – дорослість. Міша є сміливим і з певністю дивиться в майбутнє. Себе він поважає і думку класу цілить. Для вас я засвітив сьогодні зірки ваші. Таких у вас нема. Це символ вашої праці і надії. Вашого натхнення. Вечір, присвячений урочистій події вручення свідоцтв про неповну загальну середню освіту випускникам Новобузької загальноосвітньої школи перших третіх ступенів оголошується відкритим. Перше. Випустити зі школи другого ступеня та виручити свідоцтво
сльози від знаку Стужук Анастасії Андріївні. Звичайного зразка слідуючим учням. Бас Яні Миколаївні. Віри Олені Андріївні. Можне Ользі Ігорівні. В нашому залі присутні гості. До слова запрошується
Наталья Миколаївна, художник. Доброго вечора, шановні присутні, дорогі діти, мої діти, можна так сказати. Я сьогодні виконую місію дирекції нашого закладу, Центру позашкільної роботи. І на цю сцену я хочу запросити двох чарівних дівчат, які є вихованками нашого закладу. Це Бортник Ольга і Білик Олена. Я хочу їм вручити дипломи за вагомий внесок, дослідницьку пошукову роботу та активну участь у житті колективу. Дівчата були вихованками нашого гуртка «Юні екскурсоводи». І їхні дослідницькі роботи не один раз займали призові місця на обласному рівні, в міжнародній регіональній конференції «Мій рідний край очима сучасників». Їхні роботи напечатані в двох збірниках цієї конференції. Так що я бажаю вам, дівчата, щоб оці перші ваші наукові роботи, наукові такі кроки переросли в більш вагомий внесок. І щоб ми через деякі роки почули про вас ще з більш високої трибуни. А зараз я вручаю дипломи. Бажаю їм успіху і не тільки їм. Свято вас! Урочисту частину вечора оголошуємо закритою.
вас уже далекої і казкової країни дитинства. А ви стоїте на порозі такого складного і непростого дорослого життя. І все ще радію за вас і співчуваю вам. Одержавши свідоцтво, ви стали такими дорослими, самостійними. І саме зараз я хочу повернути вас в цю казкову і безтурботну країну дитинства. Пройти на тих люстинку, через гори і долини, через море, океани, через вітри і бурани, як торкнешся ти землі, в країну дитинства усіх поверни. Тихіше. Народилася дитина, гарненька така на вигляд, з гордку білих пиріжок. Спимо, як пташечко, спимо, як крихітко гожа. 14 чи 15 років тому зустрілися він і вона, поєднали свої долі, щоб зародилося нове життя. Бережіть вірних друзів своїх, шануйте батьківське слово, не забудьте пора.
назад цих простих, їх виконуйте обов'язково. Не чекайте під камінь води, прокладаючи шлях і дорогу, і приходьте завжди ви сюди, до цього щільного порогу. Щоб у старості повній тепла кожна мати, що вас народила, стиха мовити твердо могла. Я пишаюсь тобою, дитино. Як символ нашого благословення, прийміть від нас постій. Крило твоїх рук, гори біду, розради навкруг. Хай мамина ніжність, і ласка, і порада. До віку не завіє, милує серця. Кінчається все, все минає, проходить. Любов же, матусі, не знає кінця. Хочу в словах передати тепло, щоб мій дедусь міг частіше сміхатися, щоб його серці завжди сонце жило. Дорогі мої батьки, я вас дуже люблю. Будь ласка, прийміть від мене цей подарунок. Я скажу лише одно. Люблю. Мама, папа, я вас люблю. Радятва уже стоїть жить, учиться, радуватися, строїть плани. Цініть, родителі, прошу, цініть і берегіть. Не делайте їм больно. Вони такі, як є. Вони такі рідні і єдині. І що найголовніше, незамінені. Любіть їх. Станьте, подойдіть к ним і скажіть «люблю». Тихо поцелуйте і уходіть. Їм цього достатньо. Це найкраще доказательство того, що їх життя прожита не зря. А ми – лучше, що не создали життя. Тем, что я есть, я обязана этим двум людям, папе и маме. Это они подарили встречу с миром, где живу и я, маленькая песчинка огромной вселенной. Мама и папа, спасибо за мое воспитание, за наказание, праздники и будни, за огромное счастье жить. Прошу простить меня за невольные обиды и шалости. За капризы и ошибки. Честно, я не со зла. Просто я ваша младшая. Я ваша маленькая несмышленная дочь. И я становлюсь взрослой. Дорогие мои, самые родные, я низко склоняю голову перед вашей нежностью, заботой, добротой. Я очень вас люблю. Thank you.
сил разом ти прощав і захищав свою дитину. Спасибі вам, мої батьки, за теплоту, любов родини, за дружбу з вами, за тепло, що родині. За вашу відданість святу. Своїм уже дорослим дітям, за людяність і доброту. Спасибі вам за все на світі! Всі ці запитання буде задавати свій перший вчительниці. Перша вчителька, це вона взяла нас за наші тендітні рученята, витерла на очах непрохані сльози і повела чарівний шкільний світ, складний та незвіданий. Я пам'ятаю кожне її слово, пам'ятаю свій перший клас, спів мала нового дзвонити. Але саме нам пощастило двічі, тому що в нас було дві перші вчительки. Каплін Наталя Володимирівна та Мушинська Інна Михайлівна. Дорогі наші, запрошуємо вас на сцену. Добрий день, дорогі мої діти, маленькі, якими я вас пам'ятаю. Добрий день, дорогі батьки, вітаю вас сьогоднішнім святом. Бажаю вам всього, чого можна побажати. Щастя, здоров'я, наснаги, батькам терпіння, а дітям, щоб доля їхніх крила піднімала все вище і вище, і стелила доля рушником білим дорогу, щоб ніякі перепони не збили вас з вашого шляху. Щастя вам, мої дорогі, любові, розуміння і всього-всього найкращого. Святом вас! Початкової школи, а зараз вже стали красенями і красунями і отримали перший свій документ, зароблений вашою працею. Бажаю вам,
щоб ви сміливо йшли в майбутнє, долаючи труднощі. Вірте в себе, нехай надія не залишає вас, нехай доля буде прихильною до вас, багатою на любов і дружбу. І нехай завжди поруч буде чиїсь надійне плече. Щасливої дороги тим, хто вирішив залишити шкільну лавку. І ласкаво просимо тих, хто іще на 2 роки захотів залишитися в цій чарівній касті, яка має назву «Школа». І від мене ще ось таке невеличке прохання від вчителів усіх. Коли ви побачите нас у натовпі, серед людей, в нашому вузі, а можливо в іншому якомусь місті, будь ласка, вітайтеся до нас. Це найбільша вдячність від вас. Нас любили учителя, нас жалели порой они. Опустил наш любимый класс, не слышно в нем ни шум, ни гам. Грустно стало ему без нас, без него стало грустно нам. Опустил наш любимый класс, не слышно в нем ни шум, ни гам. Грустно стало ему без нас, без него стало грустно нам. Скоро мы улетим вдаль, словно эти шары ввысь. Если грустно тебе, плачь, если радостно, улыбнись. Сколько было пустых слов, обещаний и глупых фраз. До свидания, прости, прощай. Сколько было пустых слов, обещаний и глупых фраз. До свидания, прости, прощай. Скажу в школе в последний раз. Постучись, а мы в окна твои, двери настежь свои открой, на минуточку нас пусти. Там, где сотни знакомых лиц, где повсюду лишь звонкий смех, где тетради поблеклые лиц, в эта школа любили всех. Если грустно тебе, эти шары Це ті, хто підтримував нас на важкі хвилини, хто був з нами, хто вселяв наші серця.
серця любові. Це наші класні керівники. Бойко Алла Миколаївна. Краченко Алла Миколаївна. Алла Миколаївна, запрошуємо на сцену. Сейчас
наша пришла пора. Весной звездные прощания, это расставание навсегда. За школой мой самый удивительный и незабываемый танец с тобой. Весной все папы и мамы сегодня похожи, когда-то прощались со школой тоже. Наша пришла пора. Выпускной звездные прощания, это расставание навсегда. Школа мой самый удивительный и незабываемый танец с тобой. Выпускной. Thank you.
нас свого світа не далі. Доси чиняти величезне просонство. Настав час прощання. Шкільне життя полетіло на чертажку. І ось воно, доросле життя. Нам щойно вручили свій доцтва. Дали путівку невідоме життя. Сум за рідною школою. Ще мить, ще одна мить, і ми назавжди залишимо поріг рідної школи. Підемо, доросле життя. На душі радість і тривога. Та обіцяємо, що ніколи не забудемо дорогу до рідної школи. Будемо пам'ятати своїх вчителів. Будемо любити, шанувати своїх батьків. Будемо йти на зустріч людям і нести добро. Будемо нести через усе життя віру, надію, оптимізм. Будемо пам'ятати та підтримувати друзів. Будемо бути гідними звання людини. Будемо жити і працювати на благо рідної України. Для нас! Дорогі друзі, ще не раз лунатимуть на шкільних святах сміх і спів, нові діти сідатимуть за парти, і щороку школа прощатиметься зі своїми випускниками. А ви, дорогі наші, сьогодні в останній раз сядете, будете в цьому шкільному залі. Тож запам'ятайте себе такими гарними, романтичними, з іскорками довіри до життя, надії на здійснення всіх мрій і сподівань. Зірочки. Сьогодні ці зірки ваші, і я хочу, щоб їх вогонь добра запалав у ваших серцях і не згасав ніколи. А якщо, не дай Боже, у вашому житті траплятимуться хвилинки відчаю і розчарування, згадайте, будь ласка, ось цей прекрасний вечір. Згадайте своїх однокласників, друзів, вчителів і батьків. Знайте, батьки і вчителі завжди з вами поруч. Дякую.
малими, залишаться у школі вчителі, що стали рідними для них, близькими. Бо всі роки вели за руки їх, виховували, пестили, вчили, і щиро линув тут дитячий сміх, а пташеняток виростали крилами. Спасибі вам, шановні вчителі, за ту любов, турботу і піклування, що йшли від вас як сила від землі, за світлі роки мудрого навчання. Уклін до землі від усіх батьків, подяка найщиріша, добра, світла, ви заслужили ще найкращих слів, бо наших діток ви вели до світла. І дарували їм любов з маленьких літ, несли їм щиро серце на долоні. Щасливі діти вилітають в світ, а вчителі залишаються у школі. Ви такі добрі вчителі, ви гарні люди. І тож прошу, Анна Миколаївна. Ласка. Нагороджуємо учителів за розум і мудрість, порядність і чесність, доброту і вміння розуміти. Люб'язність і дружелюбність. Витривалість і доброзичливість. Будь ласка, підтримайте обличчя, гучніше. Фантазія і креатив. Кмітливість і організованість. Компетентність і щирість. Урівноваженість і відданість. Активність і лідерство. Що ви є у нас, що ви були у нас. І просто хочу сказати, що ви хороші люди. Медалі за те, що ви хороша людина. Ну, а тепер запрошуємо всіх на свої місця. До вам, а зараз, будь ласка, на вулицю, на загальну.